Четверо новобранців вирушили на строкову службу до Національної гвардії України. Відправка проходила 12 квітня у будівлі Мелітопольського об'єднаного міського військового комісаріату. З напутнім словом до юних воїнів звернувся військовий комісар Олександр Лушніков. Це те направлення, яке можна почувствувати кожному мужчині. Вернувшись сюди після прохождення строчної служби, ви поймете те, що ці роки вами були проведені не зря. Тобто ви повернетесь настоящими мужчинами. У вас поміняється взгляд, у вас поміняється мнення, у вас поміняються взгляди на життя, отношення до вашим родственникам. На ратну службу юнаків благословив благочинний церков Мелітополя отець Максим. Для молодого чоловіка, мужчини, дуже важливий етап в житті пройти підготовку, можна сказати, такую физическую, духовную, нравственную в рядах вооруженных сил. Любой человек, особенно мужчина, он должен быть защитником. И Господь благословляет всегда воинов, дает им силы и здравие, крепости духа, для того, чтобы они могли защитить свое отечество в нужный момент, в нужное время. Нагадаємо, що весняна призовна кампанія в Україні стартувала 1 квітня. За словами Олександра Лушнікова, за планом на службу в армію відправляться 60 юнаків. На сьогоднішній день у нас готова і заформована в команди 40 чоловік. Убыло, с учетом сьогоднішньої відправки Вооруженной силы України, 11 чоловік. Також, що стосується планових показателей, у нас відправляємо ми Вооруженные силы України і Національна гвардія. Тобто, якщо брати в процентному соотношенні, це у нас 33-27, Національна гвардія 33 і 27 Вооруженные сили України. За направленням військового комісаріату понад 20 осіб вирушать на навчання до вищих військових закладів. На сьогоднішній день у нас 23 наших граждан України, тобто це в основному юноші, які закінчують 11 клас, які определяються, куди їм далі поступати, і 23 чоловіка є. Тобто 23, як би, це направлення дуже глобальне, дуже лояльне і изъявляю желание наши будущие офицеры проходить именно учения в высших учебных военных заведениях. И существует такой еще плановый показатель, как военные колледжи, то есть это учатся, получается, на сержанта. То есть наряд три человека изъявило желание. И вот что удивляет, что вот из этих троих две, получается, девушки. Олександр Лушніков розповів про військову службу за контрактом. Плановые показатели, которые были определены на первый квартал военному комиссариату, это 39 человек. Вооруженные силы Украины поставили мы 42 человека. Соответственно, плановый показатель у нас вышел около 108%. То есть самая главная цифра – это 100% победили. Військовий комісар додав, що з'явилися нововведення щодо порядку проходження служби. Прийнято рішення о том, что определенное количество военнообязанных, это наши военнообязанные, которые проходили службу в зоне проведения технической операции, определенный перечень воинских частей, куда можно отправлять данную категорию военнообязанных, то есть без учебного подразделения. Если воинская учетная специальность совпадает с той, на которой он служил, и той потребности той или иной воинской части, то есть данный военнообязанный, военкомат и напрямую воинская часть. Призовна кампанія триватиме до 31 травня, тож незабаром до Збройних сил України та Нацгвардії відправляться інші хлопці.